Ми спустилися у столичну підземку на станцію метро Кловська. Це перша станція метрополітену, в якій повністю перестали продавати жетони. Звичні каси на станції Кловській тепер зачинені. Замість них встановили спеціальні термінали, в яких ви, власне, зможете сплатити проїзд за допомогою банківської карти з PayPass, спеціального проїзного квитка метрополітену або нововведення квитка з QR-кодом, які почали продавати сьогодні. Так, дивіться, от у мене є готівка, у мене є жетон. Що мені робити? Як мені потрапити до метрополітену? Якщо у вас є жетон, ви можете також і турнікет, який зараз приймає ці жетони, вони тут і будуть. Якщо у вас є готівка і вам потрібен разовий квиток, ви можете придбати ось в цьому терміналі. Він приймає купюри лише номіналом 1, 2 або 5 гривень, тобто потрібно 5 гривень без здачі. Вносите гроші і отримуєте автоматично квиток. Якщо у вас немає готівки, можете розплатитись банківською карточкою, також вирахує 5 гривень. А якщо у мене, наприклад, 20 гривень чи 100 гривень? Вам потрібно розміняти гроші, аби мати з собою дрібні. А де це зробити? Автомат не видає здачі, і де це зробити, це вже якби ваші проблеми. 5 гривень, так? 5 гривень. Коли синє світло горить, так. Да. Ось цим квитком тепер я можу потрапити, власне, до метрополітену. Він діє лише 30 хвилин після того, як ви його придбали. Тож, беремо QR-код, підносимо, загорається зелена стрілка, все, можна проходити. Тепер я можу вільно йти до метрополітену і їхати на свою звичну станцію «Арсенальна». Автоматизовану систему тестуватимуть впродовж наступних 3 місяців. Після цього керівництво метрополітену вирішуватиме, чи варто її запроваджувати ще на 4 станціях.